Нещодавно у міській бібліотеці відбулася презентація збірки «Зорію у любов», яку написала Олена Іщенко. Це друге поетичне видання молодої поетеси, журналістки та педагога. Це моя друга поетична збірка. Перша була розрахована на діток, ця розрахована на масового читача, ну, загалом для дорослих. Можливо, підлітки щось у ній для себе знайдуть, буду тільки рада з того. Друкувалася я періодичних виданнях України і за кордоном. За кордоном це, зокрема, у Словаччині. До видання увійшли вірші, які Олена писала протягом 20 років. Про тематику своїх творів розповіла сама поетеса. Тут дуже багато віршів про любов. Є вірші про кохання. Ви ж розумієте, що трошки любов, ширше поняття, кохання вужче. Так от є і про любов, і про кохання, є і про долю людську, в якій вистачає чи не вистачає в ті чи інші періоди того ж кохання чи любові. Окрім того, Олена подякувала за допомогу у створенні книги та її народженню меценатам, а саме Марії Пісні, Володимиру Шалімову, Євгену Гроні та Валерію Мартишку. На захід завітали представники депутатського корпусу, також поети і письменники Борисполя. Окрім того, й інші поціновувачі літературного мистецтва. Привітала молоду поетесу заступник міського голови Людмила Пасенко. Дуже приємно, що Олена сьогодні дійсно зібрала оцей свій талант, оцей свій щедрий урожай, який наділила доля, наділили батьки, наділили наш засновник цього світу, не побоюся сказати, наш Всевишній. Зібрала і от саме в цю осінню пору оцим щедрим врожаєм ділиться. Тому я хочу, щоб цей шлях був впевнений, щоб джерело творчості, Олена, ваше ніколи-ніколи не замурювалося, а було отаким потужним ключем. На згадку про зустріч Олена Іщенко подарувала кожному присутньому свою новостворену збірку «Зорію у любов». Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич. Новини. Телеканал «Бориспіль».